Через руки Анастасії Доманської пройшли сотні кажанів. Ветеринар з чималим стажем. Настя проводила унікальні операції. Ампутувала крила, лікувала складні травми, навіть мишачим карієсом переймалась. Карієс – це наблюдається в основному у животних, які прожили некоторое время на монодиете. На диете, состоящей в основному из зоофобосов, которые являются у нас основной кормовой культурой для этих животных. Также встречаются у диких животных, которые перенесли какую-либо инфекцию ротовой полости. Было такое, да. Было такое, что я принимала роды, было такое, что я принимала патологические роды, которые плохо заканчивались для самки, но мне удалось ее спасти. Инвалидов, которым щоденно треба робити манипуляции, в центре 40. Всех по черзі каждого дня Настя оглядає, кому треба обробляє рани, кому дає ліки. Ось, наприклад, руда вечірниця з набряком крила. Пацієнтку рятують антибіотиками та знеболювальними. Ці антибіотики розраховуються исключительно по весу, разводятся водой для инъекции или физраствором, потому что все антибиотики, даже ветеринарные, которые есть, не настолько нужная концентрация. Нужна еще более меньшая концентрация для таких маленьких животных. Сейчас я ему дам антибиотик. Далее. Еще чуть-чуть надо. Мы пьем. Вот, молодец какой. Кажани-інваліди живуть у клітках в центрі роками, але основна маса тварин лише зимують під наглядом волонтерів. Христина Топалова – волонтер Харківського центру рукокрилих. Вона прийшла сюди після того, як зіткнулася з мохнатими тваринками особисто під час ремонту у власній квартирі. Коли робили ремонт, знаходили около 6 мишей, окно міняли і просто в стіні. И вы не знали тогда, что с ним делать? Ну, тогда я уже, это был не первый случай, поэтому уже знали, что с ними делать. Мы положили в коробку до вечера. Щоб розвіяти міфи про страшних літучих мишей та їхню поведінку, Христина прийшла в центр і залишилась допомагати. Якщо тварина не хвора і не травмована, вона ніколи не вкусить і не нападе, каже дівчина. Вона сама боїться більше вас. І для мене теж було неожиданно, що вона в волосах не путається. Вона просто влітає і садиться. Господи, не трогайте мене, я посижу. Вот, поэтому просто позвонить ребятам, волонтер приедет, заберет мышку. На усіх кажанів, які потрапляють в центр, надівають спеціальне кільце з порядковим номером. Така процедура кільцювання прийнята у всьому світі. Кажанів, які знаходяться на довічній реабілітації, співробітники центру беруть з собою на лекції, розповідають про них дітям. А тих, хто перезимував, весною відпускають на волю. За словами Анастасії Доманської, це найкращі моменти для всіх, хто опікується цими тваринами. Насколько они здесь у нас в руках выглядят неуклюжими и неловкими, и насколько они прекрасно и гармонично выглядят в полете. Это животное должно жить на свободе. Это лучшее, что мы можем для них сделать. Наталья Белокудря, Андрей Домовой, агентство телевидения «Новости».